8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Масовий розстріл у Дніпрі. На території Південмашу 20-річний строковик Нацгвардії взяв у зброярні автомат Калашникова і відкрив вогонь по інших гвардійцях. Сталося це в досвіта близько 4-ї ранку. Тоді у вартівні перебували 22 солдати. За даними поліції, загинули 5, стільки ж поранено. Одна з убитих дівчина. Двоє хлопців встигли вискочити на вулицю та викликати поліцію і швидку. Про долю решти людей поки що не повідомляється. За попередніми даними, стрілець досі перебуває у приміщенні заводу. Всю територію очепили, патрулюють. На місці перебуває спецзагін ТОР. У Дніпрі оголосили операцію «Сирена». Поліція і Нацгвардія підняті за тривогою. В МВС оприлюднили фото підозрюваного та оголосили його у розшук. Дотримуватися режиму припинення вогню домовилися напередодні в Парижі політичні радники Нормандської четвірки. Перша за довгий час зустріч тривала 8 годин. Йшлося на ній здебільшого про врегулювання ситуації на Донбасі. Про накопичення російських військ на кордоні не говорили. Домовилися побачитися ще раз за 2 тижні у Берліні. Я вважаю, що це реанімація нормандського формату. І ми такі зробили ревізію всього того, що ми маємо щодо домовленості, щодо їх статусу. Тому, безумовно, всі сторони для себе, я думаю, зробили висновки для того, щоб прийти за 2 тижні вже, може, з якимись новими пропозиціями. Вашингтон передав Москві письмову відповідь на її ультиматум. Документ, на який у Кремлі чекали кілька тижнів, оприлюднювати не має наміру жодна зі сторін. Та основний його зміст озвучив очільник Держдепартаменту США Ентоні Блінкен. Америка відкинула головну вимогу Росії про нерозширення НАТО на Схід. Двері Альянсу і далі залишатимуться відчиненими для всіх. Я сподіваюся поговорити з міністром закордонних справ Лавровим найближчими днями, після того, як Москва матиме можливість ознайомитися з документом. Не має бути жодних сумнівів у серйозності наших завдань, коли йдеться про дипломатію. Ми діємо сильно та цілеспрямовано, щоб зміцнити оборону України та підготувати швидку об'єднану відповідь на подальшу агресію Росії. 4 тисячі артилерійських боєприпасів доправить Чехія в Україну. Це будуть снаряди 152-го калібру вартістю понад $1,5 мільйона. Відповідне рішення Прага схвалила у відповідь на запит Києва. За словами очільниці чеського Міноборони Яни Чернохової, це подарунок, який посилить обороноздатність України, і він є жестом солідарності. Спокій на сході України панує від учора. Напередодні та від початку поточної доби незаконні збройні формування ворожого вогню не відкривали. Українські армійці, звісно, теж зберігають тишу. Військовослужбовці об'єднаних сил контролюють ситуацію та продовжують виконувати завдання штабу. Кажуть, хоч напруга в окопах нині дещо спала, відчувають її в інформаційному просторі. Працюють іноземні ЗМІ, приїжджали до нас представники із Сполучених Штатів Америки, і, напевно, керівництво Росії це все бачить і робить якісь висновки для себе. Україна і далі відмежовується від Білорусі. Облаштовувати огорожу на кордоні почали ще в розпал білорусько-польської міграційної кризи, а тепер пришвидшилися ще й через російську ескалацію. Сніжана Сидорук виїжджала на інспекцію. Це міжнародний пункт пропуску Дольськ на Волині, за якихось кілька десятків метрів Білорусь. Зараз ми знаходимося безпосередньо на державному кордоні, можемо побачити сусіднє село Калєно Республіки Білорусь. Через цей перехід ніхто не їздить уже 3 місяці. Білоруси затіяли в себе реконструкцію, і поки сусіди ремонтують, наші будують. Забетонували стовпчики бетонні, Вдягнули на них колючу проволоку, яка називається ягоза. Зараз потягуємо дріт, щоб закріпити. Навіть таке доволі примітивне загородження, запевняють прикордонники, може затримати порушника. Бо перелізти через нього непомітно майже неможливо. Чим більше вона буде пробувати з неї вилізти, тим більше вона в неї заплутається. І вона дуже врізається, і це буде поранити може дуже сильно. На ділянці нашої відповідальності вдалося встановити вже половину, якщо дивитися в той бік. Не можна виграти час, так як на підрозділі знаходяться резерви
знаходяться військовослужбовці. Так від Білорусі відгородилися Польща і Литва. Тепер це робить і Україна. Адже поведінка сусідів стає щораз непередбачуванішою. Але у прикордонних селах паніки немає. Ну, хто його знає, що їм в голові? Да що їм в голові? Ніхто ж не знає, що буде завтра. Укріплювати кордон українських силовиків змусила міграційна криза. Внимание, внимание! Ви нарушаєте государственную границу. Проти вас буде применена сила в соответствии с законодательством України. Через ймовірні загрози торік у 5 областях, які межують із Білоруссю, провели масштабні навчання зі стримання нелегалів. Тепер взялися за інженерне облаштування рубежу. Наразі ситуація на кордоні з Республікою Білорусь контрольована. Будь-яких загострення її ми не спостерігаємо з боку Республіки Білорусь. На даний час тривають активні заходи з інженерного облаштування. На зміцнення рубежів держава виділила понад 20 мільйонів гривень. Волинська ділянка кордону з Білоруссю завдовжки понад 200 кілометрів. Скільки вже облаштували, тримають у таємниці. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Волинська область. Кілька днів без газу. Цілий будинок залишився без палива в Миколаєві. І все через чоловіка, який самотужки вирішив замінити газову колонку. Упоратися не зміг і з переляку втік. А тепер весь будинок став заручниками його помилки, каже Марина Михайловська. Протікає труба – це ж ніяк не дивина для українського житлово-комунального господарства. Але ж ця труба газова. В общем, весь дом сидить без газу. І так уже п'ятий день. 60 квартир без газу. А це означає, не працюють газові колонки та плити. Просила у людей плитку іскала, тому що не могла вийти купити собі нову. От кип'ятильник. Ну, а воду нагріває, чуть-чуть налив, помив, холодний сполоснув. Не умитися, вода холодна сильно. От елементарно мені ребенка вмити. Ніяк. Ну, тоді батьки ми їздимо, купаємося. Все. А він не в усьому сусід, розповідають мешканці. Квартиру придбав нещодавно, півроку робив ремонт, а кілька днів тому вирішив поміняти газову колонку. Перепутали крани, газовий кран, тобто труби з водопроводним, і набралась вода. Води достатньо багато, тому що вона дійшла до землі, а він змився. Чому знехтував послугами фахівців, намагаємося дізнатися у власника квартири. Версію мешканців багатоповерхівки підтвердили і в Миколаївгазі. Аварійну ситуацію бригада усунула, але газ відімкнули в усьому будинку. Винуватець має оплатити ремонтні роботи. Усі відновлювальні роботи – це і осушка системи, і перевірка всіх газових приладів на працездатність, і перевірка лічильників, і, можливо, навіть їх заміна, якщо вони вже не придатні до подальшої експлуатації. Всі ці фінансові витрати лягають на порушника винуватця цієї ситуації. У керуючій компанії запевнили, готові допомогти своїм абонентам у разі, якщо винуватець проблеми не з'явиться. Якщо вони приймуть таке рішення і готові будуть оплатити це за статті «Текущий ремонт», яка у них є накопительна за інші услуги, да, вони роблять нам общее заявлення, вони його підписуються, владельці, і ми допомагаємо їм в цьому випадку, ми оплачуємо дійсно текущий ремонт на відновлення, на підключення. Тим часом власника квартири знайшли. Експлуатаційна служба вже перевірила систему, і тепер, аби подати газ на будинок, потрібен щонайменше тиждень. Вода в трубах перетворилася на лід, і очистити їх дуже складно. Випадки, коли люди самовільно втручаються в роботу газового обладнання, все частішують. Лише за минулий рік таких в Миколаєві було 10. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. 27 січня 1945-го звільнили в'язнів найбільшого нацистського концтабору Аушвіц біля польського міста Освенцима. За офіційними даними, під час геноциду єврейського народу було вбито понад 5 мільйонів людей. Третина з них – діти. Сьогодні в усьому світі згадують про цю трагедію. У Києві головні скорботні заходи відбудуться в Бабиному Яру, де нацисти розстріляли майже 34 тисячі київських євреїв. Більше новин у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.